Дайте воду громаді Семенков, села вимагають воду. Вода не розкіш, а засіб для існування. З такими плакатами, втомлені сонцем та спрагою, жителі Новоолександрівки прийшли під стіни обласної ради. Вимагають забезпечити їхнє село питною водою. КП «Конка», яка здійснює розподіл води в громаді, заборгувала облводоканалу 6 мільйонів гривень. Тому водопостачальник обмежив користування. Жителі опинилися в заручниках ситуації. Для того, щоб КП «Конка» погасило борг, нас обмежують в подачі води. Літо, жара, коронавірус, води немає. Вода тече в колонки, вода каламутна, вода непридатна для вживання. Я не знаю, як виживати в даній ситуації. Ми повинні консолідувати зусилля і добитися того, щоб все ж таки не відбулося цього обмеження у водопостачанні або взагалі у його відімкненні. Треба об'єднати зусилля для того, щоб укласти план реструктуризації цього боргу. Можливо, обласна рада може допомогти в вирішенні цього питання, можливо, якимсь чином з'ясувати, яка громада повинна скільки сплатити, оскільки у нас борг спільний з Наталівською сільською радою. Підтримують новоолександрівців і жителі Широківської громади, адже в них аналогічні проблеми з водопостачанням. Селяни також приїхали вимагати вирішення цього питання від обласної ради. У багатьох селах вода постачається з великими перебоями. Вночі, наприклад, взагалі її немає, зранку там до вечора потім відключають. Були такі випадки, коли у саме розпал карантину, лютий, березень, взагалі 2 місяці, наприклад, жителі сіл там Лукашево, Петропіль і ще там кількох сіл сиділи без води взагалі. Поки не підняли розголос, це почали підвозити воду. Із плакатами в руках люди звертаються до влади і під час сесії. Підтримують жителів Новоолександрівки та Широківської громади деякі депутати обласної ради. Кажуть, питання це тягнеться вже не один місяць, а рішення і досі немає. Я як депутат обласної ради 5 років говорю про те, що повинна бути чітка стратегія розвитку забезпеченої водою Запорізької області. На жаль, ніхто нічого не чує. Були робочі групи. Я говорю, що перед тим, як щось кудись передавати, потрібно розуміти, чи там зможуть забезпечити людей водою, чи не зможуть. Повинна бути програма підтримка цих сільхозводоканалів, матеріальна підтримка. Ніхто її не розробив. Так, передали, кинули все. Облводоканал отримує кошти. Люди платять за воду, води не отримують, і це йде безконечно. Вислухавши претензії жителів громад, керівництво обласної ради запевняє, люди самі не платили за воду, тому й виник борг. Гасити його пропонують за рахунок місцевих бюджетів. Там просто люди не платили за воду. Я ще раз хочу сказати, ми зняли показники на одному дворі 1,5 куби за один місяць влітку. Це сміх. Це відразу фахівцям зрозуміло, що це йде воровство. Ми хочемо подивитися, які питання прийме місцева влада для того, щоб погасити цей борг. Депутати обласної ради вимагають від керівництва облради не перекладати відповідальність на жителів, а вирішити на обласному рівні глобальну для регіона проблему. Я звертаюсь перш за все до голови Запорізької ОДА, це Віталія Вікторовича, до керівника обласної ради Самардака Григорія Вікторовича, до профільного заступника, яким це опікується, Ігоря Олександровича Семенкова. Ігор Олександрович, ось звернення жителів Олександрівки, це понад 100 підписів, які звертаються до вас, як профільного зама, який опікується водоканалом, опікується. Да? Люди просять, щоб ви забезпечили їх водою, ви профільний зам. Тому я це вам передаю. Якщо не буде жодної реакції, я залишаю за собою право звернутися до правоохоронних органів щодо бездіяльності керівництва облводканалу, а також безпосередньо Ігора Семенкова. Ігор Олександрович, ви дуже гарно співаєте, але краще було б ви так само гарно працювали. Після декілька хвилинної словесної перепалки жителі Новоолександрівської та Широкінської громад залишили сесійний зал, так і не почувши від влади чіткої відповіді чи строків вирішення своєї проблеми. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал Z.